У Миколаєві таки можуть збудувати завод з переробки сміття. Хоча протягом, мабуть, 10 останніх років постійно знаходились нові інвестори, готові створити таке підприємство, і далі розмов та презентації справа не йшла, ймовірно, ті, від кого залежало дозволити таке будівництво, не знаходили для себе достатньої мотивації. Тим не менш, нещодавній сміттєвий скандал став вчасним поштовхом. І те, про що говорили днями на Міжнародному інвестиційному форумі «Управління відходами», звучало вже більш предметно, ніж раніше. Подробиці в сюжеті Олени Міщенко. Серед запрошених – представники багатьох фірм, що вкладають кошти у будівництво сміттєпереробних заводів. Про спалювання сміття, те, що свого часу так хвилювало городян, мова не йтиме. Сучасні технології дозволяють сортувати та переробляти майже будь-які відходи. Проведення саме цього форуму дозволить почати реалізовувати міську програму «Миколаївщина без звалищ-2020». Я очень надеюсь, что результатом сегодняшней встречи с инвесторами будет как раз выбор нескольких двух-трех компаний, с которыми мы начнем серьезные переговоры о строительстве мусороперерабатывающего завода в городе Николаеве. Підготовка до форуму тривала 5 місяців, а останні події довели, що напрямок міський голова обрав правильний. Будівництво заводу з переробки сміття не тільки зробить Миколаїв чистим, а й буде економічно вигідним. Для інвесторів створить всі необхідні умови. Я себе ставлю задачу, чтобы максимально обеспечить все возможные условия и все, скажем, необходимые документы и так далее, процедуры со стороны города, чтобы постройка данного завода началась в самое ближайшее время. Миколаївський полігон твердих побутових відходів був збудований 50 років тому. Експлуатувати його ще, можливо, не більше 10 років. Шар сміття на сьогодні становить 50 метрів. Це менше, ніж на інших полігонах, але все-таки забагато. Тому сортування та переробка вкрай необхідні. Ми довго до цього йшли, і, як ви знаєте, у нас в минулому році ми змогли реалізувати один інвестиційний проєкт на полігоні совместно с фирмой ЛНК. Надеюсь, что в ходе сегодняшнего форума у нас будут реальные предложения, и основная проблема, которая существует, и она актуальна для всей страны, в том числе для Николаева, для Николаевского полигона ТБО, это строительство комплексного мусороперерабатывающего завода. Першим кроком у вирішенні питання стало будівництво заводу з переробки метану. Саме цей газ є причиною пожеж на сміттєзвалищах. На Миколаївському полігоні цей завод працює трохи менше року. Мы ставили перед собой три цели. Экология. Второе, вот то, что я говорил, содержание полигона, это то, что он не горит, и то, что мы часть денег предполагали и даем коммунальному предприятию на реализацию других экологических проектов на полигоне. И немаловажный аспект, мы занимаемся альтернативной энергетикой, мы из этого газа вырабатываем электроэнергию. Результатом цього форуму стане обрання найбільш як економічно, так і екологічно привабливого проєкту заводу з переробки сміття. І сподіваємось, що цього разу його будівництву вже нічого не завадить. Тема відродження суднобудування надзвичайно популярна в місті Корабелів. Чимало політиків або таких, хто вважає себе політиками, завдяки словам про відновлення суднобудування ставали народними депутатами чи іншими високопосадовцями, забуваючи про обіцянки або роками пояснюючи, що все не так просто, а віз і нині там. Як не прикро це визнавати, без державної підтримки суднобудування розвиватися не може. А в разі створення необхідних умов, не таких вже й тепличних, просто логічних, галузь здатна стати локомотивом промисловості. У світі чимало таких прикладів. Візьміть хоча б Китай. До речі, ще зовсім недавно, якихось 10-8 років тому, представники судноплавних та суднобудівних компаній світового рівня були частими гостями на наших заводах. По-перше, хочу подякувати заводу за плідну співпрацю, за побудову цього судна. Сподіваюсь, що судновласники будуть ним задоволені і бажаю йому щасливого плавання. Diamond Shipyards Okean is the largest shipyard within the Diamond Group as far as capacity. Diamond Shipyards Okean має найпотужніший потенціал з усіх підприємств групи Diamond. І якщо ми зможемо, а я певен, зможемо розвинути ці потужності, то Okean стане однією з найважливіших компаній в групі. Раніше ми будували судна лише в Голландії. Коли розмістили замовлення тут, складністю стала відстань. Але насправді це була єдина проблема порівняно з Голландією. Okean
Ми замовили будівництво наших суден саме на океані, тому що тут найвища якість сталевих робіт. Йдеться про якість корпусу. Вам виповнилося 55 років, але якщо навіть згадати, що ви встигли зробити за останні 6 років, ми побачимо, що на океан приходить все більше замовлень. І океан добре відомий у світі завдяки високій якості вашої продукції. Я селаю і тому сутну Миколан Славо 7 футов под килем. На тлі сьогоднішньої загально несприятливої для бізнесу фіскальної та іншої державної політики приємною несподіванкою стала інформація про плани зі створення в Миколаєві вільних митних зон сервісного типу. Ці зони обслуговуватимуть суднобудівні та судноремонтні підприємства. Ініціатива Миколаївської митниці, конкретніше її начальника. Наша зустріч сьогодні відбувається з досить унікального приводу – це працювання пропозицій фіскального органу щодо розвитку бізнесу в нашому регіоні. Така ініціатива – це відповідь більшості скептикам, а також критикам, які постійно оголошують на тому, що фіскальні органи вони гальмують або руйнують бізнес в Україні. І ми хочемо показати, що це не так. І що митниця має свої проекти і свої ідеї в розвитку бізнесу в Україні. Розпорядження про створення робочої групи з підготовки та впровадження проекту підписав 13 вересня тимчасово виконуючий обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації. Дуже багато питань може вирішитися створенням даної зони. В тому ж ЧСЗ, наскільки я знаю, під проект «Корвет» закупались двигателі імпортного виробництва. И у них сейчас очень большая проблема. Потрачена куча денег, которые заморожены. При создании данной зоны получается льгота на закупку импортных составляющих и оборудования. Можно экономить практически до 30% от общей стоимости. Скажу, правда, не экономить, а правильно, наверное, сказать, не вымывать это из своего оборота. Да? Плюс те, кто занимается яхтами, судоремонтом, говорили о том, что есть большая проблема. Они теряют клиентов за счет того, что яхта при входе в таможенную зону Украины должна осуществлять определенные немалые платежи. Все эти вопросы, и в том числе и ряд других, призвано решать создание данной экономической зоны. Поэтому, уважаемые коллеги, инициатива поддержана, инициатива очень хорошая. Я искренне желаю всем нам, чтобы у нас все получилось. До робочої групи увійшли, крім начальника Миколаївської митниці, котрий цю групу очолив, представники обласної державної адміністрації та головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області, суднобудівники, науковці і практики, а також народні депутати Тарас Кремінь і Олександр Лівік, які, щоправда, на засідання не з'явилися. Ну, то, что не выпускается большая часть комплектующих, запчастей, материалов, я надеюсь, всем это известно. Поэтому возникла необходимость большую их часть, подавляющее количество, завозить из-за рубежа. Мы с вами все знаем, что судно любое, а особенно если сложное в производстве, я имею в виду многонаправленное, оно состоит из более чем нескольких миллионов деталей и комплектующих. Несколько миллионов. И большую часть которых надо завозить из-за рубежа. И те моменты, которые были использованы ранее, и на этом, ну, не печальном, а таком сложном опыте пришли к сегодняшнему решению о том, чтобы создать свободную зону, которая бы обеспечивала необходимое для судостроителей время нахождения комплектующих и запасных частей на территории без обложения, без налогообложения, играет огромную роль. Поскольку до сих пор специфика судостроения не была учтена в законодательной базе, в законодательных актах,
Я вижу, например, на сегодняшний момент это государственное мышление, и спасибо нашей Николаевской таможне и конкретно его голове, что сейчас мы думаем о государстве и развитии, потому что только, скажем, внутренний валовый продукт, его повышение, да, дает нашей стране возможность говорить. Все меряется вот этим моментом, когда добавляется добавочная стоимость. И только когда мы можем производить какой-то продукт, только когда мы можем, скажем, развивать нашу страну и наш внутренний продукт, можно говорить о том, что у нас есть что развивать. Для этого, конечно же, требуется создание специальных условий, потому что если экономика больна, если существуют, скажем, ну, нездоровые вещи, есть больные, мы знаем, что у нас война и подорвано здоровье, конечно, необходимо создание специальных условий, которые позволяют производить достаточное количество товаров, услуг, создавать рабочие места, чтобы можно было, скажем так, знать, что у нас есть рост нашей экономики и что мы можем отказываться от большинства кредитов, которые необходимо будет давать. Поэтому на сегодняшний день я считаю, что это яркий пример государственного мышления о том, что надо делать для нашей области, нашего города. Роман Кріль зазначив, що є певні розрахунки щодо можливих втрат і зиску після реалізації проєкту зі створення вільної митної зони за умови повного завантаження всіх суднобудівних підприємств. Це втрати до 20 мільйонів гривень по митних платежах, але доходу держави до 10 мільярдів гривень на рік. Тобто цифра дуже велика, це як місцевий бюджет, так і державний бюджет України. Відповідно, такі великі кошти, які будуть надходити в цю область, це просто буде грандіозний проєкт. Дай Бог при повній загрузці. Такого в Україні нет нигде. Потому что ни одной нет свободной таможенной зоны вообще в Украине. То есть это пока, скажем так, что-то из ряда теории. И, в принципе, мы предлагаем пилотный проект на базе нескольких предприятий. Кто согласится? Основным контролем это будет, естественно, таможенный контроль товаров, ну и плюс онлайн-видеонаблюдение. Но следует отметить то, почему мы предложили создать эту рабочую группу. Во-первых, потому что нам не хватает одного, как минимум, нормативно-правового акта. Согласно правил функционирования таможенной зоны, ежемесячно предприятие отчитывается перед таможней о движении товаров по территории таможенной зоны. То есть это как и размещение, как выпуск и использование этих товаров. Почему создали эту рабочую группу? Потому что можно было, в принципе, сесть в кулуарах таможни или там фискальных органов, собраться, создать этот отчет и его, скажем так, как-то официально утвердить. Но мы собрали специально и научных специалистов, и руководителей предприятий пригласили. Потому что отчет этот нужно сделать максимально информативным, и чтобы была минимальная нагрузка на само предприятие. Об'єктивно, реалізація задуманого потребуватиме ще великої підготовчої роботи з різними відомствами. Думаю, на протязі місяця-двох ми повністю все відкоригуємо при підтримці там народних депутатів і нашого керівництва. Мінфін швидко внесе ці зміни і всі повному обсязі почнуть працювати.